Представник Івано-Франківської міської ради Юрій Шуляк подав клопотання про залишення справи без розгляду. Каже, є інші судові справи щодо приміщення на вулиці Чорновола, які мають значення для цієї. До моменту розгляду всіх інших справ ми... Справа, яка слухається господарським судом, зокрема, Івано-Франківської області, 909-175-19. Ми вирішили скористатися своїм правом, визначеним статтею 226 ГПК України, зокрема, правом подачі клопотання про залишення без розгляду. Просимо задовольнити. Представники Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Московського патріархату підтримали клопотання. Це є диспозитивне право позивача відкликати, залишити без розгляду свою позовну заяву, тому ми не заперечуємо і підтримуємо це клопотання. Після повернення із нарадчої кімнати суддя Лариса Неверовська задовольнила заяву про залишення справи без розгляду. Позовну заяву Івано-Франківської міської ради до Івано-Франківської єпархії Української православної церкви про зобов'язання звільнити нежитлові приміщення, розташовані на першому поверсі будівлях за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Чорновола, 6, площу відповідною площу та вулицю по вулиці Чорновола, 6Б, та повернути їх виконавчому комітету Івано-Франківської міської ради, залишити без розгляду. Нагадаю, у лютому цього року міська рада звернулася до обласного господарського суду з позовом до місцевої єпархії Української православної церкви Московського патріархату із вимогами звільнити нежитлові приміщення. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків каже, що будівлі на Чорновола 6 та 6Б є майном міста. У 2006 році міська рада передала їх в оренду Московському патріархату. У свою чергу, представники церкви хочуть добитися скасування рішення виконавчого комітету про припинення договору оренди будівель. За словами судді спікера обласного господарського суду Оксани Фанди, позов не є зустрічним, а окремою справою, яка надійшла до обласного господарського суду 5 березня. 21 березня провели підготовче засідання. Суддя Лариса Неведовська оголосила у ньому перерву. Розгляд провадження продовжить 3 квітня. Василь Скрипка, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».